СТБ з гордістю представляє одну з найяскравіших картин останніх 5 років, що хоча й не завоювала Оскара, проте стала улюбленим чтивом мільйонів телеглядачів. Кулінарним чтивом. Aquí yo le puedo dar promo a todo el mundo. ¿Qué es esa vaina? У головних ролях голова кулінарного клану Дон Ектор Хіменес Браво. Нове обличчя кулінарної бенди Сергій Калінін. Está demorando tanto, Lola! Найнебезпечніша жінка на чолі кулінарної мафії Тетяна Литвинова. Ці троє грають долями людей. І тисячі кулінарних новобранців мріють приєднатися до клану. Великого кулінарного клану. Я приехала из Одессы. Я приехал с метро Голосеевска. Я из Киева. Из Харькова. Из Кировограда. Я видеоблогер. Мастер маникюра. Художник по камню. Я инструктор по выживанию. Я хочу полностью изменить свою жизнь. Я это сделаю. Кулінарний Ганста Муві Мастер-шеф 6 розпочинається. Усе йшло за планом. За їхнім планом. Браво. Я говорю вам «да». Я говорю «да». Wake up. Поки не втрутилися ті, що змінюють реальність. Жесть просто. Що, ребята, ляськи-масяськи закончились. Боже, це страхіття. Готуйтеся. Буде несподівано. В захваті, отак, знаєте, я в кіно, блін, попала. Рот відкрила. Я заходив, не то, що руки трусились, в мене всередині просто отак тук-тук, тук-тук воно. Це то місце, яке я смотрел там, скільки, 5 или 6 лет. Я розумію, що це то місце, о котором я мечтав. А где же Ектор? А щоб він вийшов, я ж його бачити хочу. Вітаю вас! Я, Ектор Хіменес Браво, і мої колеги Тетяна Литвинова і Сергій Калінін раді привітати вас на кухні Мастер-шеф. Мабуть, ви очікуєте на гучні слова про масштаби нашого проєкту і його роль в українському гастрономічному житті. Та навіщо декламувати те, що знають навіть діти? Ви прийшли до кулінарного храму, перша заповідь якого гласить: «Вклади душу в свою страву, і судді це помітять». Ми обіцяємо її виконувати зі свого боку. Сподіваємося, ви так само. Ма
вчасати. І ще одне прохання. Привітайте переможця 6-го сезону «Мастер-шеф», адже він серед вас. Ну, хто це? Докажите, що іменно ви достойні победы. Забудьте все, что вы видели раньше. 6-й мастер-шеф будет другим. Готовы? Да! Время пошло! На приготування лише однієї страви кулінари-аматори мають 40 хвилин. Аби отримати білий фартух і потрапити в наступний раунд змагання, учаснику потрібно почути мінімум 2 «так» від суддів проєкту. Слава Ісу Христу! Я є собі така жіночка файна з села такого прекрасного, з Західної України. Мене звати Світлана. Тіпа-тіпа-тіпа. Ой, яке ще має звісті вілісти, грубо скажу, негодно. Відплішилась. Боже, Ошкінко, що так цілий день собі ходиш, робиш і вихтовку. Боже, що це барани повиходили в сад? Барани в саду? Капець. Ой-ой-ой, дерева їдять, ну я вас зараз. У нас є 23 барани. Пішли, швиденько, куша. Кролики ж у мене ще є. Ой, ти малесенький мої трусики. Ой, такі розненькі. Ой, такі хорошенькі мої. Кролики у мене труски. Трусенькі. Того, що вони так, такої, які береш, так. І так, де, і такі труски. Ще корова, де, ну, корову загоню. А стійте, яку? Звичайно, розумна. Тепер ж в мене ще найважливіше господарство, саме, яке може бути головне. Це ж мої хлопці, мої сини і мій чоловік. Так. Все, давайте бігом, хлопці, помагати. Раз, два. Хочете їсти, треба щось допомагати. Розкладайте стакани, дівчат, нема, ви помагайте. Все файно, розклала салфеточки, ложки, вилки. Бистренько, буде гарно. Це ви розкладайте, я йду далі, побігла далі. У мене 4 мужчини. Це саме основне, що може бути. Чоловік Богдан і 3 синів. Старший теж Богдан Богданович і ще 2 близнюки. Мої сини, дійсно моя гордість. Вони займаються вільною боротьбою, привозять нагороди з багатьох країн світу. Отут поставлю, собі вже придумала, отут поставлю кубок мастер-шефа, це теж буде. Видите, хлопці, теж моє досягнення, теж чемпіонка України, і я не встану. У мене мрія, щоб мої діти мною могли гордитися. Що у них не просто мама, там, домогосподарка, а просто мама, яка стала успішною мамою. Спочатку була така паніка, як, знаєте, нова кухня, ти переживаєш, кран заїв, що це таке має бути? Так, взяла себе в руки, ти що казала своїй сім'ї, ти що сюди приїхала, позориться на цілу країну, там, що дитину вмієш приготувати, така страшна газдиня, така страшна хазяйка тут приїхала, вже камери виділа, вже тебе знімають за ці плити, ці духовки, це все, і вже ти тут спудилася і вже забула, чи ти сюди приїхала. Втом думаю, ні. Взяла себе в руки, встала і готуєш. Я дуже тут стараюся, дуже все роблю для того, щоб я зараз вийшла з фартухом. Коли відчиняються ці двері, ти заходиш і ти розумієш, що це якийсь квиток тобі у якесь інше життя. Ці мами розлагоди. Добрий день. Сьогодні вони такі, як з промінчиком сонця якимось осяяні, і ти такий, як в комусь рай, якийсь рай зайшов, і тут сидуть перед тобою, я казала, що або тебе в рай, або тебе в пекло. Такі 3 боги, які вирішують дійсно, куди ти маєш піти. Вибрала, напевно, таке блюдо. У нас просто вдома є барани, багато баранів, і я захотіла приготувати вам сьогодні баранину. От так вже такі хвилювання, сльози самі по собі покотилися, і ти себе повністю не контролював. То я така каїтка, страва, яка моя, може вам щось не сподобається, скажете, їдь собі до свого села, до своїх баранів, а я усе так пропускаю через себе, дуже плачу, дуже переживаю, цим всім переймаюся, за цього барана стільки не спала, але думаю, що все вийшло в мене добре. Все буде добре. Коли до мене
підійшов Ектор і мене обняв, так довго мене підтримав за обняв, каже, заспокойтесь. Дякую вам, Ектор, це така для мене, ну, такої жіночки просто. Ошарашилася, думаю, це що таке? Ектор підійшов і мене обнімає, мене заспокоює. Це ж взагалі, я не знаю, куди я попала. Чи це я сплю, чи це мені сниться, чи це, що це відбувається. Ти хорошо, Звіта. Дякую вам. Дуже, дуже мені приємно. Взяла трошки пощупала, думаєте, що це справжнє? Такий живий, справжній, класний. Такий класненький, такий, аж його хочеться так обняти, пощупати. Все нормально. Коли він вже це мене обняв, перегорнув, сказав, заспокойся, це на мене якийсь просвіт Божий прийшов, мене ти, як знаєте, тебе облучив, я зовсім себе інакше себе почувала, я затранділа, як з пулемета. Моє досягнення – це і моя сім'я, це в мене прекрасні діти, прекрасний чоловік. Це саме основне, що в мене є в житті. Тому я повністю весь час присвятила кухні, присвятила дітям, сиділа, доглядала. Я сама робила все для того, щоб їм було добре. Щоб завжди вдома все стояло на столі, вилочка, ложечка, все таке собі не холодне, не гаряче, прямо з'їсти в ротик, запхати. Ті, вони вже в мене такі великі, по 23 роки, але вони ще для мене діти є. І вони вже кажуть, мамо, ну скільки вже, чи ти шапочку брав, чи ти курточку брав, чи ти поїв, скільки ти поїв, що ти поїв, вже дзвонять, мамо, вже великі, може, скільки вже зможеш такої коцяти, цяцяти, сюськати на нас. Вони мають заслуги, я теж хочу мати заслуги, але у кулінарії. Стати теж чемпіонкою. І мати в мене вдома є багато таких кубків, медалі, я вже собі там місце придумала, там буде теж стояти мій кубок від Мастер-шеф. А чому ні? Да? А чому можуть вигравати такі молоді, перспективні, да. А такі жіночки 40-річні теж з сім'ями, багато дітей да. Мають, так, а чому не можуть? Звісно, чому ні? То Бог відкриває перед людину двері тоді, коли вона готова зайти в ці двері. От було багато до цього сезону, я все сиділа і дивилася, плакала, що там таке відбувається, що це таке нереально, як такі люди можуть туди йти, як вони можуть готувати, як вони можуть вигравати. А потім настав такий момент, який я зрозуміла, що якщо я щось хочу, я повинна щось для цього зробити. Саме елементарне перший раз в житті. Пройшла в сотню вже, звідки всі знають. Знаєте, в нашому селі, це я взагалі там ясна звізда вже стала. Все, ти Свята, Свята, вже всі кажуть, чекайте, мені ще треба, знаєте, скільки конкурсів пройти, нічого не люблю. Бо мене вітали, нічого не бере. Так. Щоб спочатку вибити собі місце в 50-ку, потім будемо говорити далі. Говорити мені рот не закривався. А він не міг мене навіть нічого спитатися. Якось, і так, знаєте, настільки він толерантний, що навіть не зміг мені якісь запитання задати, бо тому що я весь час щось говорила, щось розказувала, щось балакала. Звіт. Ще. Спочатку треба попробувати для відкриття повного смаку. Це все моє виробництво. Самогон я варю сама, вино я сама роблю. Цим ми ще, звісно, поласуємо. Та наразі мене цікавить ваша візитівка. Що соус? Я вирішила соус зробити з кураги з юзюму. А нащо там сухофрукти? Ну, щоб для вітамінок, щоб для красок був. Такий солоденький з... От таке. А лайми, він просто кусочок маленького лайму, і чуть-чуть можна посипати і баранину, і овочі. Прямо так і так. Понятно. Що? Це якраз треба було для цього ще в першу чергу це зробити. У нас кажуть, дай Боже. Самогон? Вкусно. Блюдо? Ну, така реакція якась, ну, ніби подобається, ніби нічого поганого немає, і ти навіть не розумієш. Це красна капуста, так? Да? Так, так. Вона красила остальні овочі. Це була ваша ідея чи так вийшло? Ні, не так вийшло, я так і хотіла. Мені це подобається, що ви думали о тому, щоб сочетались цвіта, щоб ваше блюдо було ярким, тому що не тільки приготувати, потрібно вміти, ще й подати. Спасибо.
прийшов Сергій. Сергій, ну це... Я дуже така задоволена цим чоловіком, бо тому що, ну, я лише своїм чоловіком задоволена, але ним задоволення те, як суддю мастер-шефа. Вино, самогоночку. Самогоночку, звичайно. Тож так думаю, що для мужчин самогоночку. Він такий приємненький, такий компактний, комфортабельний мерседес, я би його так назвала. Ви теж, мабуть? Чуть-чуть, бо я стрес. Я ще з ним зараз вип'ю тут, і куди я буду зараз їхати? До свого села точно поїду. Давайте. Добре. Нас сокаються і кажуть, дай Боже. На здоров'я. Моя самонка має 60 градусів, а мені ж очі підлізли, бо закусити теж не закушу, не зап'ю, не закушу нічим. Як прокуднула ту самогонку, аж то загріло мене, його, напевне, теж. Мою баранину крою кусочок. Ну, добре, крою ще кусочок. Дякую. На здоров'я, дякую. Я знову стою, як укопана, вже не розумію, чи сльози знову почали котитися. Ти ніби, ну, ти ж не розумієш, чи їм сподобалося, чи їм не сподобалося. Ви знаєте, м'ясо, яке ви зараз приготовили, я можу називати його тільки ідеальним. Воно ідеально по вкусу, воно ідеально по текстурі, воно ідеально по своєму внешньому виду. І, чесно говоря, за цей кусок м'яса я би вам заплатив свої гроші. Тому я говорю вам «да». Я думаю, Боже, хоч не позор, хоч не вернуся без ні одного, так. Це вже, знаєте, так було якісь, знаєте, такі, знаєте, підснаження для організму. В общем, я можу назвати це блюдо хорошо збалансованим і достойним мастер-шеф. Я говорю вам «да». Щиро вам дякую. Дякую. Дивився на мене. Світлана. Світлано, деякі люди не вміють користуватися власними козирями. Я спитав вас, нащо у соусі сухофрукти, і ви чомусь знітилися. Хоча це була не претензія, це був комплімент. Адже вони утворюють блискучий дует з вашою бараниною. Ідеально. Я кажу «так». Дякую, Боженьку, святенький, дякую вам. Божечко, святенький, три так. Це взагалі, знаєте, якби я полетіла в небо і попорхкала там. Звідти. Ваші сини завоювали цілу полицю з кубками та призами. Своєю стравою ви довели, що їхню здатність до перемог вони отримали у спадок. Хожу в фартусі білому, і я бачу, як ці всі мої найдорожчі, найрідніші радіють зі мною, дійсно, очі в сльозах, і вони так підійшли, усі мене обняли. Три фартуки, три біли. Це взагалі шок. Я в студії мастер-шеф, і в мене три білі фартуха, виділи? Село, їдьте сюди, не сидіть вдома, дивіться, чого можна добитися, реально. Я все це бачила по телевізору, а тепер я стою тут, ці студії, в цьому в мене три, так, і обігну фартуху, отак. Ну, яка, а? Да. Давайте, йдемо посмотрим. Как... Будет вечеринка сегодня. Да, самогон. Так, ребята, спокойно. Нам еще работать, мы только начали. Треба взяти приклад зі Світлани. Ось хто вміє налаштовуватися на роботу. Особо очистил пространство возле себя и сразу зарядил свое блюдо доброй энергией.
Все, сейчас тихо, сейчас. Просто тихо, сосредотачиваюсь. Шум возгласов, аплодисментов сзади. Добрая энергия, которую я дал перед своим заходом, она возвратилась мне. Это всегда, если ты несешь людям добро, оно тебе и возвращается. Здравствуйте. Здравствуйте. Ты заходишь прямо как дворец Людовика XIV. Сразу знаменитая вот эта эмблема. Ты сразу ощущаешь, что находишься в храме кулинарии. Меня зовут Игорь Ермолаев. Брал инициативу в свои руки сразу. Я фотохудожник и путешественник. Я был руководителем 14 международных экспедиций. У меня творческая биография на 5 листах. Кроме 8 персональных выставок, более 12 тысяч художественных фотографий. Я считаю, что нужно успеть посетить мир, который прекраснее любой мечты. А обо мне, о моей жизни и творчестве более 50 эфиров на телевидении. Если не говорить о любви, то больше всего радость и утешение приносят нам именно путешествия. В 2011 году вышла книжка Любови Савельевой обо мне, об Игоре Ермолаеве, по заказу областного управления культуры, не проплаченная мною. Помимо основных достопримечательностей, меня всегда интересовали кулинарные традиции тех стран, где мне посчастливилось побывать. Их было 68. Пойдем с запада на восток. Это Перу, Боливия, Чили, Соединенные Штаты. Португалия, Испания, Франция, Германия, Австрия, Бельгия, Голландия, Исландия, Дания, Финляндия, Швеция, Норвегия, Польша, Чехия, Словакия, Монако, Ватикан, Лихтенштейн, Болгария, Румыния, Греция, Турция, Сирия, Египет, Тунис, Марокко, Индия, Непал, Кампучия. Таиланд, Китай, Россия. Ну, много перечислил. 68 країн? Да. Вау! То скільки ж екзотики ви скуштували? Саранча, жуки, змії, черв'яки, медведь, лось, собака. Собака? Собака. Причем с этим связана интересная история. Дело в том, что я проходил плавательную практику на реке Лена. Машинная команда приглашает нас, палубную команду, покушать с ними мясо. Мы купили вина, вот да. Мы все зашли, кушаем. Едим вкусное мясо, какое-то необычное. Оленина, может быть, медвежатина. А потом выясняется, что они у местных эвенков поменяли на водку собаку. Причем сделали ее в машинном отделении в топке. Вау! Да. Quentinus acerca. Сподіваюся, для нас ви зробили щось менш екстравагантне, ніж собака. Відрекомендуйте свою страву. Дело в том, что на Востоке существует древний сакральный обычай построения мандалы. Это необычный красивый узор из песка с иероглифами, которые несколько монахов изготавливают в течение 2 месяцев. Я приготовил съедобную мандалу. В ее основе курицу по-индийски с кабачками. У меня было желание таким вот символичным образом пожелать доброму пути проекту MasterChef 6. После изготовления ее просто безжалостно сметают, хотя до этого 4 человека ее изготавливают на протяжении 1-2 недели. Просто сметают. Ну, я в некотором роде, так сказать, предложил судьям смести ее в свои желудки. Вы знаете, я успел приготовить второе основное блюдо. Это тибетский чай бо-ча. Я не оговорился, это действительно основное блюдо. Местные могут питаться им на протяжении 2-3 недель, выпивая по 40 чашек в день. Ви розповідали про свої географічні подорожі, але, здається, ви вмієте пересуватися і в часі. Адже навчити будувати таку вавилонську вежу з овочів вас могли лише в минулому.
¿Qué hacer con todo este огурец? И на що тут цей кабачок? Aquí... А майонез? Yo me imagino... Гадаю, він тут недоречний. І чай. Буча. Я не знаю. Гектор, ну, видимо, это человек очень проницательный. Сразу видит тебя насквозь. Подобные глаза, как у него, я видел у патриарха Кипрского, с которым мы вот недавно встречались. Я смог бы с вами говорить по поводу путешествий, эзотерики, высоких материй очень долго, поверьте. Но мне не дает покоя один простой вопрос. Мастер-шеф вам зачем? Кулинария – это творчество. Я творческий человек. Я и фотохудожник, я и журналист, и художник, и путешественник, и скульптор. Весь тот творческий потенциал, который у меня есть, я хочу и постараюсь изобразить в своих блюдах. Хорошо. Ну, скажем так, презентация слабовата. Если вы вообще занимались презентацией, не знаю. То есть мандала предполагает определенную красоту. Кушать желательно вместе с кабачками. Я сделаю вот так, как вы просите. Есть над чем подумать. Спасибо. Уважаемая Татьяна Литвинова, мне понравилась своей душевностью. Вот знаете, как подошла, как добротой на меня пахнула. Это ангел проекта. Может быть, я действительно не знаком с какими-то кулинарными тонкостями. Я никогда про это не говорил. Но у меня есть свои сильные стороны, которые я постараюсь проявить, если вы окажете мне доверие. Какие сильные стороны у вас есть? Как прежде считаете? Всего, это знание, это фантазия. Прежде всего, фантазия и опыт. Потому молодец. Что искусство кулинарии – это искусство фантазии, прежде всего. Благодарю вас, Игорь. Я запомнила слово «фантазия». Фантазия. Это я обещаю. С таким блюдом вы не можете идти дальше, от меня вам нет. Я благодарен за критику, потому что я пришел сюда еще и учиться. Игорь, кажу одразу, такою стравою можна здивувати лише людину, що виросла в лісі. Дивно, що з вашим пригодницьким досвідом ви приготували таку, в поганому сенсі, пісну страву. Та бачу, ваша кулінарна думка знаходиться так само в пошуку, як і ви. І в першу чергу на це вказує ваше бездоганне м'ясо. Я говорю? Да. Але з великим авансом. Благодарю вас. Я дуже хочу побачити вашу фантазію. Благодарю вас. Поздравляю вас. Хочу участвовать в мастер-шеф. Я могу. Буду стремиться к победе. Здається, позитивна енергетика Єрмалаєва не полишила кухню разом з Ігорем. Її вистачило ще на кілька фартухів. Я приготовила пасту тальятелі. Говядина с овощами гриль. Париж-Брест. Стейк с лосося под сыром. Шоколадный фондан с голубым сыром с плесенью. Считаю, что шоколад и сыр – это просто невероятное сочетание. Да. Мясо сочное. Здорово. Спасибо. Вы знаете, вы классно их приготовили. Спасибо большое. Я не могу сказать что-то другое. Я говорю да. Только да. Конечно, да.
Та-та-ра-та-та-та. Не дали фарту. Я видела его во сне. Я его получил, ребята. Радуйтесь, зови.